Ну що, у мене продовжується тема Хунсварн. Значить, цю Хунсварну, значить, Хунсварна практика 4010, прислала на ремонт з Києва. Це вже друга Хунсварна після, від них приїхала. Давайте подивимося, що ж вона для початку є рік. 66-й рік, тобто цій машині вже 50 років. Ну, для 50 років, ну, дуже класна машина. Не знаю, навіть було б їй 10, я би все рівно сказав, що хороша, навіть тепер випущена. Ця машина, мабуть, дуже довго не зістаріється. Не знаю, безподобна машина. Тобто ця машина, це навіть пізніші Хунсварни, не такі хороші, як старі Хунсварни. Це Хунсварна Зігзаг, Хунсварна Автоматік, теж вони такому дуже симпатичному. Такому кольорі морської хвилі, от, можливо, там якийсь їхній особливий колір. Що про цю машину можу розказати? Значить, рідна інструкція, як вони мені написали на норвезькій мові, не знаю, можливо, все-таки А з двома крапочками, А з якимись кружочками зверху. Ну, вникаючи, майже повна комплектація, надіюсь, що в них є заставний столик, ось, тому що мені не прислали. От, я пробував заставний столик від 6270 машини, і майже така ж, дуже схожа, і розбирається приблизно так само, але оцей хвостик, він якби тут лишній. Тобто він там якби є виступ, виборка, куди він заходить. На цю машину майже-майже форма співпала, ну, не зовсім. Ось, що ж ця машина має? Тобто вона має, якщо подивитися, систему змінних папірних дисків. Тобто є три по 5, тобто 15 швів взагалі тому. Тобто зараз в даному випадку ззаді, на задній панелі встановлена буквочка С стоїть. Тобто цю я знімаю. Тобто видно лапки, шпульки, викрутка рідна. Ну, дуже приємно, коли от саме рідна комплектація машини стоїть, і ніхто її не порозбирав. В цій машині був розрегульований, тобто сам блок, який керує цими, ось цими копірними дисками. Тобто він співпадав. Язичок, такий бігуночок, який бігає по цих копірних дисках. Тут, якщо подивитись, тут є 5 рядів. Тобто кожен відповідає за свій шов. Ну, взагалі, я не знаю, ну, 50 років. Я інколи дивлюся на різні машини. Ось. Ну, це, можна сказати, класна машина. Навіть ці потертості якісь від столика. Та на них можна заплющити взагалі очі. Тобто ця машина це, ну, зараз подивимося, потестую, подивимося, як вона шиє. От, до речі, щоб міняти копірні диски, потрібно регулятор зігзагу ставити на 0, тому що при четвірці, тобто бігуночок набігає на бугорочки, і він якби чіпляється за них, і коли пробуєш витягнути, тобто має бути на 0, тоді воно легко витягується, тут є кнопочка, яка дозволяє піднятися і витягується. Тут є невеличка виборка. Вона має співпасти з механікою. Є. Потім ці копірні диски, якщо придивитися сюди, тут є ось такі переключатель, сувається, тобто 1, 2, 3, 4, 5. Тобто між ними можна сувати і буде вибирати кожний шов. Потім ці шви, якщо на прямій строчці шити, завжди буде пряма. Тобто якщо регулятор зігзагу поставити на четвірку, він завжди буде. Так. Ну, уявімо собі, що у нас зараз стоїть є блокна одиничка. Так, щось я не зрозумів. Ну, зараз. Так. Думаю, що так буде видно. Можу все-таки почати спочатку з намотки.
Так, візьму шпульку якусь з нитками. Ну, наприклад, цю. Ставимо. Ось тут є такий якби висуваючий дротик, який, через якого треба пропускати ниточку. Потім йдемо сюди і має набігти на цю частину. Беремо будь-яку шпульку, закладаємо. Якщо подивитися механіка, вона буде крутитися. Ні, тут вже була намотана шпулька. Я зроблю так, щоб вона намоталася все-таки по ходу. Чудово. Значить, роблю кілька обертів. Ще разок. Механіка автоматично відключається, коли надівається шпулька. Тобто, якщо шпульку зняти, машинка зразу відповідно вся буде крутитися. Ау! Зашвидко я помотав. Так, і затримав. Добре. Я думаю, цього мені буде достатньо, щоб пошити. Ось. Нитка в мене буде вже інша заправлена. Взагалі, якщо пройтися, значить, ось лампочка. Далі вона має виключатель. Далі регулятор натяг верхньої нитки. Якщо придивлятися, отак відкривається. І ниточка моя втекла. Хай буде. Значить, тут є регулятор прожиму лапки. Він ще має такий як обмежувач, яким можна взагалі збивати. Тобто, якщо цю червону підняти вверх, то тут регулятор, який би не був, він вже якби не буде дієвий. Тобто треба її зажати вниз, і тоді, якщо придивитися, коли я кручу, він рухається разом з регулятором прожиму. Ну, ви, я думаю, тут от трішки, бачите, червоне, значить, воно це середнє положення, коли можна ставити і завжди на ньому їхати. При бажанні можна завжди ну, змінити його там для товстих, наприклад, посилювати, для тонких послаблювати. От, навіть на нитку притягувач, якщо подивитися, є два отвора. Неможливо, все-таки це зроблено для того, щоб при використанні двохігольної голки. От, навіть вичитав в інструкції до Хонсварне, що все-таки навіть є трьохігольна голка, тобто можна три нитки використовувати, але знову ж таки це має бути специфічна голка, яку треба знайти. Далі. Ось шпульний копачок, як Хонсварне. Так, є, є. Ця ниточка трошки товстіша від цієї. Я би сказав, в рази. Я її не буду використовувати тоді, бо натяг в мене поміняється. І якщо я цю відрегулював, так. Все-таки прикладати треба другою стороною. Ось, коли дивитися на шпульку, вона має крутитися за годинникою стрілкою. Ось таким чином. Трошки можна пальчиком покрутити. Висить. При погойдуванні має спускатися. Ну, приблизно так є. Я там зовсім трошки покрутив вперед. Добре. Направляюча, натяг верхньої нитки, потім піднімаємося звідси сюди. Ось я пробую заселяти в нижню. Можна спробувати верхню. Це якби чим, в чому різниця? Можна навіть з одною ниткою експериментувати вище, нижче. Вона якби буде швидше забирати петлю. Ну, інколи це може теж вирішувати. Так, голочку. Голка заставляється зрізом в задню частину. Тут пише у нас система 705. Значить, зі зрізом на колбі. Так, витягуємо нижню нитку. Є. Так, штамка від штанів, вниз. Хтось скоротив, а мені дістався клаптик. Ну що, це у нас пряма. Чого ж це пряма не хоче крутитися? Може, оце я змістив? Так. Да.
цей регулятор вміщується. Значить, тут ще у нас є переключатель, нажимаємо, зуби падають вниз, не защеплюють, потім віджимаємо, трошки припіднімаємо вверх, вона знову піднімається вверх. Регулятор кроку з зворотнім ходом. І це у нас ліва-права по центру, плюс додатково перекидає копірні диски ззаді. Ну і у нас крок 4, ширина зігзагу 0, значить буде прямо шити. Ну і педаль. Тут у нас 6 слоїв. Взагалі, дивіться, так от. Тут переключаємо на п'ятірку, там у нас мав бути зігзаг. Переключаємо на ширину зігзагу. Так, де у нас інші намальовані? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І намальований чомусь ще сьомий. Не, шостий. Раз, два, три, шість. Сім. Не можу зрозуміти, тому що тут п'ять їх. Окей. Ага, це у нас різний. Раз, два, три. Двічка розбита на дві позиції. І одиничка теж розбита на дві позиції. З маленьким кроком. І ще різна ширина зігзагу. І робиться трошки різніше. Гаразд. Значить, якщо переключити, наприклад, на вишивальний шов на четвертий, ось таки на 0, переключаємо, включаю. Ну, при цьому треба зрозуміти, що тут четверта. Далі регулятор кроку має дуже маленький бути, 0,3. Має вкладатися виток в виток. Ну і ширина зігзагу максимальна. І пробуємо вишивальний шов зробити як на малюнку. Я щось забув, який в мене шов, у мене А, Б, відповідно С. Тобто це саме останній. Тобто поперед останній, четвертий, ось такий він і є. Ось, можу поміняти, наприклад, на 0. Ззаді акуратно витягую. Далі. Є, ставлю на четвірочку, на 5, четвірочка, так, я думаю, ще навіть можна звузити крок чуть-чуть і буде ще густіше накладати. Дуже класно їде, якщо подивитися знизу світла, зверху чуть-чуть жовтіша, але, ну я не знаю, навіть сказати, що я тут можу до чогось придати, взагалі не можу. Далі, ну скажімо, знову ж таки, що ми тут на А зігзаг, зігзаг всюди є, тобто на кожному копірному диску зігзаг є. Ну, скажімо, дивіться, тобто якщо взяти, я ще пробував по-іншому. Давайте педаль поставлю під ноги, а то мені так незручно. І рукою. Я думаю, ваша так не зможе. Чи зможе? Гаразд. Ну, якщо взяти, наприклад, товсті дуже тканини, ну, уявіть собі, що от я в'їжджаю, вона починає гудіти і не хоче пройти, так? От, наприклад, там. І ніби гудить. Ну, може, я роз'їжджаю, мотор тут теж безподобний. От, але є така ще штукенція, коли от оцей
Хвостик береться на себе, тянеться ось отак от. І що робиться? Тобто воно йде з дуже великим зусиллям. Тобто блок перекидає так, що це ниточку не витягнув. Тобто треба витягувати ниточку, витягувати тканину, коли нитку притягуєш у верхній частині. Знову ж таки, у мене ниточка закінчилась, мабуть. Ось так бачу, так, порожня. Ну, я думаю, на цьому можна зупинитись. От можна там ще показати, як працює, наприклад, зуби опускаються. Тобто, такому, так, їде, бачите? Так, я ниточку заліза беру. Ну, так, в мене хвосту шиє. От так їде. Якщо я натискаю, не їде. Відпускаю, знову їде. Ну і в ідеалі цей регулятор зроблений для того, щоб можна було робити петлю для гудзика в ручному режимі. Тобто, якщо я ставлю п'ятірку, це на зігзаг, відповідно можу ставити вліво, зменшувати ширину зігзага десь до двієчки. Крок ставлю от між нулем і п'ятіркою, ну дуже маленький. Відповідно, буду їхати спочатку з одної сторони, потім з іншої сторони, можна нажати на зворотній хід і поїхати в задню частину. Саме цікаве, що він зворотній хід, бачите, фіксується. От бачите, тут я нажимаю і провалюю трошки вниз, і він фіксується і може їхати теж в задню частину. Так, ця ниточка. Хочу розрізатись. Ось, а потім чуть піднімаю і вона йде вперед. І ще трошки не стикується вперед і зад по різному лінку. Так. Ну, можна пристосуватися. Ну, шина класна. Це така машина, я навіть не знаю. Ну, за такою машиною приємно працювати. Шукайте їх. Я ще буду виставляти на продаж. Що там? 6270. Вона трошки новіша, десь там, ну, на років 5-6. Десь початок 70-х років. От, трошки іншому кольорі. Ну, теж, ну, дуже схоже. То, що в неї є вже спречі, тут їх немає. Тобто немає повертання зубів. Ну і крок більший. Тобто там крок тут до 4 мм, а там у мене до 6 мм. Ну, таке. Ось. Перше, машина дуже важка, тобто це все чугун, як правило, це тільки тут алюміній, ці деталі, які навколо човника, тобто ця деталь знімається, повністю гуляється, там ще вуще, це алюмінієво, ну і низ це алюмінієво. А ця вся ерунда, це все, тобто цей корпус, це чугунний, він взагалі дуже стабільний. Тобто, щоб я подивився, що вона там вібрує якось, там не вібрує, просто стоїть і все, дуже класно збалансована. Я би сказав, одна з найкращих машин, хоча дизайн, звісно, може комусь не подобається, мені подобається. Дуже фарбували завжди в ніжні пастельні тона, не крикливі. Навпаки, інколи там я бачив консервний підколір їхній оранжевий, оранжево-чорні такі є машини, такі чуть крикливіші. От, то ця більш пастельна, не разить в очі принаймні. От, ну все ніби, з цією машиною познайомив. Заходьте.